Все, что осталось, это молитва слов. Спустя 3 суток в воде каждая страничка открывается. Молитва слов, чотки, ікона та смартфон. Ці речі майже чудом вціліли після 3 діб у солоній воді Атлантичного океану. Невеличкий буксир відомого судновласника «Бурбон» потрапив у халепу посеред Атлантичного океану. Буревій Лоренцо став найсильнішим лихом за останні 100 років, а за шкалою потужності отримав найвищі 5 балів. Євген Ніколов у свої 27 років встиг опинитися на межі смерті. Бо 3 доби після кораблетрощі він разом із кількома напарниками провів посеред хвиль та буревію. Вони розмовляли по рації, що судно тоне, я не знаю, що робити. Діна говорив, ну, це капітан. Саша, Сашенька, що ж робити, що ж робити? Тот сказав, я не знаю. Ну і все. Напередодні рейсу Євген відчував щось неладне. Це був 7-й рейс матроса. Не дивлячись на занедбаний стан судна, надійшла команда пливти, і судно вийшло з Канарських островів через Атлантичний океан до іншого континенту. Але за 5 тисяч кілометрів від берегу їх зненацька накрив буревій, а судно почало тонути. Аби врятуватися, екіпаж стрибав у крижану воду, а плід, за який вдалося вчепитися Євгену, почав тонути разом із судном. Я розумію, що вот это последние секунды моей жизни, ну, и что завтра не настанет, ну, никого я уже не увижу, ну, и сразу такие, знаете, как картинки, там, мама. И вот когда я уже понял, что это все, я не знаю, каким-то чудом я почувствовал, что давление ослабло. Після того, як плід виплив на поверхню, розпочалися найстрашніші 3 доби, каже Євген. Через шквальний вітер вони то летіли над водою, ледь тримаючись за канати, то опинялися під хвилями. З 14 членів екіпажу на плоту лишилося 5, але вціліти вдалося лише 3. Все це відбувалося на очах Євгена, через що навіть рік по тому йому не вдається втримувати емоції. От перший вітер. Из-за того, что очень сильно ударило, нас дернуло, и этот трос разорвался. И я удержался за один конец, а Саша не удержался, улетел. И мы его больше не видели. У той час, коли хлопці були вже знесилені після кількох діб перебування посеред буревію, поміж галюцинації, які виникали через втому, вони втрьох почули звук гвинтокрила. А через кілька годин за ними приплив балкер, на якому їм надали першу медичну допомогу, бо через солону воду та чисельні рани вони не могли навіть рухатися. Перше, що ми попросили, це води. Ми крикнули. Я крикнув «Water». Надо була вода. Ми дуже хотіли пити і просто умитися. Після кількох місяців реабілітації, після пережитого та чисельних переговорів з компанією, все, що отримав Євген, це виплачену зарплатню та 1000 євро за лікарняний. Мовляв, аби отримати виплати, моряк мав або загинути під час кораблетрощі, або вважатися зниклим безвісті. Сказали, що допоможуть, що все зроблять, все будуть контролювати все самі, але... Потом как-то получилась, ну, несостыковка вот, в слове реальности, и, ну, это нигде, так скажем, не прописано для них, вот такой случай. Не дивлячись на те, що тих, хто вижив, лише 3 людини, компанія-судновласник все одно не сплатила всі витрати на лікування морякам. А на острові до хлопців було більш поважне відношення, ніж на батьківщині, каже Євген. Там дали звання героя нам на Мартиніці, героя Атлантики, да? А тут ми просто люди. Я не хочу зробити, я ніколи не хотів таким зарабатывать на життя, да, или бути там каким-то популярним парнем, но если бы это было бы в другой стране, про них фільми знімаю. Після пережитого Євген зарікся більше не йти у море та шукати гідну роботу на суші. А паперова тяганина із судновласником та страховими агентами буде тривати, поки моряки не досягнуть справедливості.